І зараз з нами на зв'язку є Ірина Геращенко, перша заступниця голови Верховної Ради України. Доброго вечора, пані Ірино, чи чути нас? Доброго вечора. От ми буквально кілька хвилин тому розмовляли з адвокатом Олега Сенцова Андрієм Діндзе. Він підтвердив інформацію, що Олег Сенцов він припиняє голодування завтрашнього дня. Чи є якісь офіційні повідомлення в посольстві України в Російській Федерації? Можливо, наше Міністерство закордонних справ отримало якусь офіційну інформацію, підтвердження цього? Ну, так само після того, коли в засобах масової інформації російських з'явилося це повідомлення, що Олег начебто припиняє голодування, українська влада і уповноважена з прав людини, і в першу чергу Міністерство закордонних справ, посольство України в Москві звернулися з вимогою до російських органів влади надати офіційну і достовірну, точну інформацію і про реальний стан здоров'я Олега, і дійсно, чи він робив подібні заяви. Також я хочу нагадати, що Дмитро Діндзе, він має відповідну угоду, підписану з нашим Міністерством закордонних справ України про послуги правові громадянину України Олегу Сенцову. І від нього, по великому рахунку, ми дізнаємося сьогодні ці такі крупні інформації, що відбувається з Олегом, тому що всі 4 роки, поки Олега утримують ув'язненні незаконному, до нього жодного разу не допускали українського консула. От як пише Олег, що його мали примусово голодувати, так само Росія примусово йому, як рабство, нав'язала російське громадянство незаконно, як кримчанину. І на цій маячні до нього не допускають українських консулів, дипломатів. І наразі ми не маємо жодної офіційної відповіді від нашого посольства в Росії, від Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Єдина інформація, яка в нас є, це дійсно лист, який оприлюднив Дмитро Діндзе, адвокат Олега. Інформація, яку він надав нашому Міністерству закордонних справ, що дійсно не сьогодні, як це написали російські медіа, а з суботи, з 6 жовтня Олег згідно своєї заяви припиняє голодування через критичний стан здоров'я, і таку ж інформацію підтверджує радник президента Путіна Філатов в своєму зверненні до Дмитра. Але ані офіційної інформації від лікарів щодо стану здоров'я, ані ніяких дипломатичних спеціальних нот ми не маємо. І я хочу одне нагадати, що українська сторона готова сьогодні вилетіти за Олегом, забрати його в обмін на будь-якого росіянина, який засуджений в Україні за важкі злочини. Денисова готова виїхати, щоб привідати Олега. Лікарі наші міжнародні готові виїхати, щоб власне переконатися особисто промоніторити стан його здоров'я. Але всі ці наші спроби допомогти підтримати Олега, вони наражаються на такий блок Москви, так само, як і в питаннях інших політв'язнів Кремля, які в Воді Балуха, в Криму, який так само голодує, якого навіть на суд не привезли, бо бояться показати його схудлого і замордованого. І так само, як десятки наших заручників на окупованому Донбасі.